Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Це число має тільки зростати. Політолог Ігор Рейтерович з нами зараз на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Не пройшла непоміченою, як ми можемо зрозуміти, стаття Саймона Шустера у виданні «Тайм». Це вже друга його передовиця про Україну за півтора роки, але тональність цієї статті другої, ну, зовсім відрізняється від тональності першої статті. І от уже висловився навіть секретар РНБО пан Даніло. Він сказав, що Шустер не володіє справжньою інформацією, пов'язаною з проведенням ставки або засідань військового кабінету, а відповідні органи мають тепер з'ясувати, а що це за люди з оточення президента не вірять у перемогу України у війні. А там справді скепсису доволі багато. Що ви думаєте про те, якою була реакція на цю статтю і от, власне, про ті тези, які там висловлені? Ну, стосовно тез, зрозуміло, що багато з них, м'яко кажучи, є контроверсійними, і це взагалі от специфіка деяких західних видань, подавати інформацію, спираючись на якісь анонімні джерела, наводячи там туману, але не даючи відповіді, ну, на якісь конкретні питання. І це було помітно, що там замішані якісь реальні фрази і, можливо, якісь оціночні судження безпосередньо журналіста. Хоча все достатньо майстерно, тут треба віддати належне, вибудовано, ну, в якості як єдиного такого матеріалу, полотна, да, яке дає розуміння, ну, на думку журналіста, тієї ситуації, яка складається на сьогоднішній день як в офісі президента, так і в Україні в цілому. Хоча ну, багато речей вони би потребували, звичайно, іншого, ну, інших якихось би доказів, які в цій статті не були наведені, і тому їх дійсно можна трактувати як завгодно. Що стосується реакції взагалі на цей матеріал, ну, реакція Офісу президента або людей, наближених до влади, вона, м'яко кажучи, дивує. Ну, по-перше, заява секретаря РНБО про те, що компетентні органи там повинні шукати людину, яка що? Яка має, наприклад, трошки інші погляди, ніж інші, хто працює в Офісі президента на майбутнє. Ну, мені здається, вона, ну, як мінімум, може мати на це право і право висловлювати ці погляди. Інше питання, чи робила вона це публічно, чи робила вона це перед президентом, і чи знає про це президент. Тому це більше питання, ну, от якості тих кадрів, які працюють, які є радниками глави держави, які надають йому там відповідну інформацію, якщо вони не можуть висловити свою позицію відверто, яка в них є, тоді, ну, виникає... журналістом поговорити більш-менш відверто можна, а президенту сказати, що вони думають, не можна? От ви таке припускаєте? Ну, дивіться, ну, виходить так, що вони або це не говорять президенту, бо а, президент, ну, як сказано це в статті, президент, наприклад, таке не слухає, але витікає з того тексту, що таких спроб навіть не було. Це не дуже гарна, м'яко кажучи, історія, тому що якщо в тебе є, скажімо, там радники, і ти цим радникам не даєш можливості висловлюватися, то навіщо такі, скажімо, радники, якщо ти слухаєш тільки себе? Другий момент виходить, ну, що ж тоді це за радники, які говорять тільки те, що від них хочуть почути? Підлаштовується там під ситуацію, в тому числі емоційно-психологічного такого типу, і говорять, ну, речі, які там приємні будуть, не знаю, для глави держави або якогось його там найближчого оточення. Тому от взагалі цей пасаж, він викликає дуже багато запитань. Яка атмосфера там в офісі і наскільки ці люди на тій же ставці або на якихось інших засіданнях можуть висловлювати свою позицію, ну, а за результатами обговорення спільного і якогось там компромісу приймається те чи інше рішення. Зрозуміло, що останнє слово за президентом, це абсолютно логічно, але, ну, він же робить свої заяви, мабуть, спираючись на позицію своїх радників і тих людей, які йому надають інформацію по тим чи іншим питанням. Тому тут от залишилося, ну, відкритим це питання, як взагалі ця робота всередині офісу побудована. Але шукати, знаєте, там, вибачте, з собаками чи влаштовувати якесь полювання на відьом з точки зору пошуку того, хто має іншу думку, ну, це трошки дивно виглядає. І другий момент з приводу реакції. Мені здається, що реакція, вона однозначно була
неправильною, я не хочу вживати слово провальною, але дуже близька до цього. Чому? Тому що коли з'являються подібні матеріали з певним резонансом, а резонанс великий в суспільстві, це обговорювали і аналізували, і перекладали цю статтю, і увага велика була прикута. Ну, логічно, мабуть, було б оперативно зібрати прес-конференцію президенту, зустрітися з українськими журналістами, запросити всіх журналістів різних видань, не тільки тих, які входять, ну, наприклад, в пул там цього єдиного марафону, і відверто поспілкуватися десь на камеру, ну, в більшою мірою, можливо, десь трохи не на камеру, тільки не так, як це останній раз було, де обраних запросили і просили не розказувати, що там відбувалося, і дати відповіді, в тому числі на ті питання, які були, ну, підняті не тільки, до речі, в цій статті, а в багатьох інших статтях наших вже журналістів, які стосувалися якихось, ну, важливих питань розвитку країни, майбутнього, нинішнього стану війни з Російською Федерацією, багатьох інших речей. Оце була б, мені здається, дуже правильна позиція, тим більше, що президент вже давним-давно не спілкувався з нашими журналістами і не давав відповіді, ну, на питання, які хвилюють багатьох. Ми маємо тільки опосередковане таке спілкування, яке, на жаль, не вирішує всі проблеми, які виникають. Але, судячи з усього, поки що така конференція не планується, хоча це можна було б зробити дуже оперативно і не обов'язково прив'язувати це до статті. Там приводи можна було безкінечну кількість знайти і під цим приводом поспілкуватися, ну і зняти, мабуть, частину питань, які виникли після того, як ми прочитали цей матеріал. Ну так, тому що ви вже згадали там українських журналістів, зокрема і журналістів-розслідувачів. От свіжі публікації про те, що труби продавали для Миколаєва і Кривого Рогу, точніше, купували для водогонів там за завищеними цінами, інші якісь речі. І от воно все одно ж нікуди не зникає. Проблемних моментів не стає менше. І от відсутність такої комунікації, я не знаю, комунікації як з дорослими людьми, не заспокоювання, не заколисування, як пан Арестович любив на початку широкомасштабного вторгнення, а розмова з українським суспільством, як з суспільством дорослих людей. Чи не вважаєте ви, що в Офісі Президента не ризикують проводити з суспільством дорослих комунікацій? Ну, я так само і вважаю, що вони бояться цього, вони, можливо, не мають відповіді на деякі питання, які виникнуть. На питання, в тому числі, пов'язані з попередніми рішеннями. І знаєте, ну, на цьому фоні просто блідо достатньо, що ця комунікація виглядає в контексті тих подій, які відбуваються, наприклад, в Ізраїлі, де представники влади не бояться брати на себе відповідальність, визнавати помилки. Вони, зверніть, до речі, увагу, вони їх не деталізують, вони просто кажуть, але сам по собі факт зменшує рівень суспільної напруги і дає можливість зайнятися поточними справами, щоб потім до цього повернутися. У нас ситуація, ну, тут навіть трошки інша, тому що війна вже давно триває, і відповідно, ну, ми бачимо, що якісь питання, як це було, наприклад, там Міноборони раніше, наприклад, і так далі, їх можна вирішувати через комунікацію, ну, звичайно, в першу чергу з журналістами, оскільки вони в даному випадку є повноправними посередниками, я б так сказав, да, між владою і громадянами. Вони бачать настрої громадян, вони їх моніторять і вони виносять якісь там ключові теми, які хвилюють людей, на перший план. Тому, скоріш за все, відсутність такого спілкування дійсно пов'язана з тим, що взагалі в цілому вся комунікаційна, інформаційно-комунікаційна політика, вона в кризі опинилася. І тут вже з'явилися чутки, що з нового року, можливо, будуть зміни в цьому єдиному марафоні, і треба відходити від того, що було майже два роки, тому що воно вже не працює. А з іншого боку, ну, мабуть, немає таких відповідей, які б задовольнили і президента, і Офіс Президента на, ну, деякі ключові питання, які хвилюють на сьогоднішній день українців. Тобто відповіді немає, який вихід? Не поговорити, не сказати, що ми розберемося хоча б, да, а просто ігнорувати необхідність цього спілкування і максимально цей час затягувати, ну, а відправляти, віддуватися в інформаційний простір людей, значна частина з яких, не всі, але значна частина, взагалі не несуть жодної відповідальності за те, що вони говорять. Оце, до речі, найголовніша проблема. В цьому плані той же секретар РНБО, ну, він принаймні людина, яка має певний статус і несе певну там відповідальність і політичну, і не тільки. Тому, ну, до його слів тут, ну, слід просто більше десь прислухатися. Але ж в основному так коментують люди з званнями, скажімо так, або посадами радників, які ні за що не відповідають і навіть, до речі, не кваліфікуються згідно останніх змін до законодавства
як публічно значущі особи, тобто, в принципі, в них навіть політичної відповідальності. Тобто вони медійно значущі особи, вони коментують різні події, вони висловлюють свої думки, вони висловлюються, ну, по суті, іноді навіть від імені Офісу Президента, але... І з доступом до таємниці іноді навіть. Це дуже важливий момент. Тобто з доступом до такої інформації, якої немає у переважної більшості фахових журналістів в Україні, наприклад. Окей, тепер давайте про марафон. Уже є свіже опитування КМІС, Київського міжнародного інституту соціології. Так от, за останні місяці зменшилась на третину довіра до цього медіапродукту, власне. І от ви вже сказали, що, можливо, його будуть переформатовувати. А на вашу думку, він взагалі потрібен ще комусь через 20 місяців після початку широкомасштабного вторгнення? Я, як медійник, я припускаю, що ефект позитивний від марафону на самому початку був. Ну, певні, там, я не знаю, півроку можна було. Ну, а далі воно вже перестало працювати так, як працювало. І от воно вже не їде. Чому би не злізти з цієї дохлої конячки, пробачте? Це моє суб'єктивне судження. Ні, ну воно дійсно десь півроку, може трошки більше працювало. І сенс в цьому був, оскільки дуже багато тоді сипалося фейків, відвертої дезінформації з боку Російської Федерації. І з цим треба було якось боротися. Це завдання, мені здається, з великим успіхом було виконано. Тут треба віддати належне, як швидко організувалися, як почали все це робити. А далі, ну, тобто, це було вчасно, це було правильно, абсолютно. Це працювало, але часи змінилися. Да, часи змінилися, і це вже почало, знаєте, більше грати таку, ну, псевдополітичну роль. Чому псевдополітичну? Тому що, ну, нас як такої зараз публічної політики дуже мало, але тим не менше там почало з'являтися ну, дуже багато регулювання, яке не потрібно навіть в країні, яка знаходиться в стані війни, там в умовах воєнного стану. Тим більше, що ну, ті обмеження, які там об'єктивно накладаються, їх засоби масової інформації, ті ж телеканали, які беруть участь в цьому марафоні, або яких не допустили до цього марафону, взагалі за відсутності будь-яких об'єктивних причин, вони там виконували, вони не порушували в цьому плані закон. Тому, враховуючи, що і, знаєте, тут же ж питання навіть недовіри, ми бачимо це падіння, тут же питання ще, ну, яке не представлено в цьому опитуванні, це ж питання аудиторії. Скільки людей його на сьогоднішній день реально дивиться? Для якої кількості людей це є там основне джерело інформації? А там цифри, ну, вони нещадні. Тобто там дуже невелика кількість людей, там навіть 10% немає, для яких це основне джерело. Були різні дані, я бачив там і 3, і 4%. Іноді трошки більше глядацької саме аудиторії. Тобто в цьому контексті він вже не виконує також тієї функції, яку виконував там в перші півроку війни. Тому те, що з'являється думки і інформація про те, що його будуть переформатовувати, мені здається, це дуже правильний крок. І, до речі, цей крок нам би ще дуже непогано допоміг і з точки зору початку перемовин і вступ до Європейського Союзу, і з точки зору продовження реформ демократичних, які ми робимо паралельно з відбиттям агресії Росії. Російської Федерації. Чому? Тому що це про свободу слова, і це, знаєте, ну, дозволило б закрити рота, вибачте за таке, але по-іншому не скажеш, деяким нашим критикам, які є в країнах там Заходу, які, ну, дуже скептично налаштовані по відношенню до України, це ж і деякі країни Європейського Союзу, та ж Угорщина в першу чергу, якась частина конгресменів-сенаторів є, на жаль, в Сполучених Штатах, які в тому числі оцим питанням маніпулюють. Вони його розкручують до рівня там цензури чи монополізації. Звичайно, вони дуже сильно його перебільшують, але привід в них є, і вони цим привідом користуються. Якщо буде від цього ми від цього відійдемо і запустимо так після нового року, як це було напередодні широкомасштабного вторгнення, то я думаю, що принаймні отакі звинувачення і приводи для цих звинувачень, вони зникнуть. Ну і нам простіше буде відповідати на якісь там інші питання. Ну і, звичайно, це покращить, мені здається, інформаційний простір, тому що трошки конкуренції не завадить. І глядач за цією конкуренцією, в тому числі, скучив, йому хочеться щось побачити нове. Мої друзі, які працюють на телебаченні, вони кажуть, що для великих телеканалів
каналів, участь у марафоні уже стала токсичною, тому почали з'являтися оці всі версії телеканалів номер 2 і таке інше, тому що воно просто просаджує аудиторію. Воно вже не працює. Це розуміють всередині телебачення фахівці, але це рішення поки що не ухвалено. Не так багато часу лишилося. Ще одна цікава соціологія, це принаймні єдина соціологія, яка сприймається на офіційному рівні з Росії. Значить, що там порахував Левада-центр? Дуже цікава історія. Значить, по-перше, там підтримка війни чи підтримка ідеї якнайшвидше почати мирні переговори. Так от, виявляється, що найбільш войовничо налаштованою є Москва. Там 32%, при тому, що в середньому по Росії 24%, в Москві аж 32% вважають, що треба точно продовжувати бойові дії. Ще 23%, тобто понад половина загальної аудиторії, скоріше треба продовжувати бойові дії. В усіх решта зрізах аудиторії і міста півмільйонники, і міста від 100 тисяч до 500 тисяч, і в селах от таких войовничо налаштованих менше чверті. По суті, або чверть. От що ми про це маємо розуміти? Це тому, що з Москви не так активно загрібають на війну? В першу чергу через те, що дійсно багато хто дає відповіді на ці питання в Москві, вони розуміють, що вони в армію не потраплять. В них або вік, це дуже важливий момент, ну, тобто там багато людей, ті, які вже не попадають там, да, от, принаймні за тими параметрами, які є на сьогоднішній день. А це, до речі, найбільш віддана аудиторія, в тому числі Путіна, там пенсіонери чи люди похилого віку, і найбільш радикально налаштована. І, або у них є там якась бронь, вони знають, що їх до армії точно в найближчий час не візьмуть, і тому вони в цьому плані є такими, ну, агресивними, радикальними. Це перший момент, а другий момент, ну, мені здається, ще в Москві тут спрацьовує це правило, характерне для авторитарних суспільств, що треба правильно відповідати на ці питання, які вам задають так звані соціологи. Треба казати не те, що ти думаєш, а що ти вважаєш, від тебе хочуть почути. Соціально сприйнятна відповідь, так це офіційно називається. Так, так. Ну, або от спіраль мовчання, яка є, в принципі, в так званих авторитарних суспільствах, вона якраз на прикладі столиць діє найкраще, тому що, ну, це публічне максимально місце, але з іншого боку, ну, там завжди рівень і інтелектуальний вище в середньому там, ніж по країні. Для Росії це ж, ну, дуже характерна, скажімо, історія, там, де кілька великих міст просто вигрібаються з регіонів по максимуму. Тобто ці люди насправді розуміють, що відбувається, вони знають, яка реальна ситуація, але і вони перевіряють себе і убезпечують себе, коли дають такі відповіді. Тобто вони не кажуть, що вони дійсно думають, а вони дають відповідь, яка не викличе до них потім якихось там додаткових запитань, навіть якщо це опитування є анонімним. Тому в цьому контексті дані абсолютно очікувані, що столиця вона демонструє отакі от результати. Могло бути навіть більше, може просто соціологи там не так багато людей опитували, тому такий відсоток і побачили. Окей, ну і на фінал хвилинка у нас лишається. Те, що міста півмільйонники, це якраз найбільш схильна аудиторія до того, що вже треба, чи скоріше треба починати мирні переговори. Тобто найменш войовничими виявилося не село, не маленькі містечка, звідки багато загрібають, а от саме великі міста. Що ми про це маємо думати? Отут Новосибірськ, Єкатеринбург, це ж окремішні навіть, ну, там, ідентичності, по суті. Вони несуть найбільші трансакційні витрати просто через цю війну. Опосередковані. Вони не людей віддають, але вони втрачають дуже сильно в грошах, в бізнесі, відсутності перспектив і так далі. А от маленькі містечка і села, да, вони платять кров'ю, але вони за цю кров отримують гроші. І тому для них це, як ви казали, соціально прийнятний результат. Вони готові міняти життя на гроші, а в великих містах там трошки інша ситуація. Там люди звикли до інших доходів, і відповідно для них це неприйнятно, і вони розуміють, що саме війна, санкції і всі інші речі, ну, вплинули на те, що в них дуже негативно змінилося життя, і тому вони виступають за необхідність початку цих мирних перемовин, ну, не на будь-яких умовах, але, ну, якомога скоріше. Ну, так, це принаймні таке дуже оптічне питання, чи починати мирні переговори, чи продовжувати бойові дії. Там не сказано нічого про умови. Добре, дуже дякую
дякую вам за розмову. Дуже дякую за роз'яснення. Політолог Ігор Рейтерович зараз був з нами на зв'язку. Шановні, ну і от вийшло вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Знову збільшилося число знищених окупантів. 680 за минулий день, 12 танків, 30 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, ну і там інші речі, включно зі спецтехнікою. Зараз пауза, далі будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.